Опади, які випадали протягом даних 4 днів, як такої кардинальної зміни гідрологічної ситуації, не спостерігається. Перед тим був сезон малої засухи, і абсорбаційна властивість ґрунтів цю сюдану вологу поглинають. Тобто суттєвих підйомів рівнів не передбачається. Вода знаходиться в межах русла, тобто над нулем поста зараз на даний момент знаходиться 0,047 метра. Немає ніяких виходів на заплаву, тобто чи підтоплення-затоплення при руслових ділянок. Рівень води на річках Буковини відслідковує 35 автоматизованих станцій. Управління водних ресурсів інформацію отримує щогодини. Якщо є загроза підтопленню, дані надходять кожні 30 хвилин. Це пост гідрометеорологічної служби. Знаходиться на річці Прут у Чернівцях. Тут відслідковують рівень води за допомогою датчика, який знаходиться у водоймі. На вихідних будуть незначні добові коливання рівню води, це буде в верхів'ї басейну. А в понизі, наприклад, от вже ближче до Чернівців, тут в низовинній ділянці будуть очікуватися незначні підйоми, з подальшою їх стабілізацією рівня. 16-18 червня по території Чернівецької області та місту збережуться короткочасні дощі з грозами. 16 червня на сході області, 17-18 по всій території очікується навіть місцями сильні зливи. При грозі очікується посилення вітру 15-22 метри за секунду, місцями град. Ми готові до розвитку ускладнення погодних умов, і районні державні адміністрації готові. Всі служби приведені в режим підвищеної готовності. Ми працюємо в управлінні цивільного захисту в цілодобовому режимі, моніторить ситуацію. Дізнатися про рівні води на річках Буковини можна і на сайті басейнового управління водних ресурсів річок Прута та Сірету. Дмитро Заня, Сергій Третяк, телеканал Буковина.